Цей сезон відкрив для нас багато молодих біатлоністів. У минулому відео ми вже згадали досягнення біатлоністок, а сьогодні поговоримо про чоловіків. Те, що титул кращої молодої біатлоністки возьме Ельвіра Еберг, можна було спрогнозувати. А ось успіх Нікласа Хартвега, який став кращим біатлоністом до 25 років, був сюрпризом. Для порівняння, у минулому сезоні швейцарець посів 74-те місце у загальному заліку, а в цьому році він став 11-тим, здобувши при цьому два особистих срібла. Також Хартвег тричі потрапив у квіти, з них один раз на чемпіонаті світу. Його головним конкурентом і безсумнівно ще однією молодою зіркою став Томасо Джакамель. 22-річний біатлоніст посів 12-те місце у тоталі, виграв особисте срібло, мав 4 потрапляння до квіткової церемонії та поступився лідерством серед молодих біатлоністів Нікласу Хартвегу за результатами останньої гонки сезону. Досяг прогресу ще один швейцарець Себастьян Шталдер. В цьому сезоні 25-річний біатлоніст вперше потрапив до квіткової церемонії, ставши 5-тим у мас-старті в Остерсунді. У нього 17-та позиція у загальному заліку. В минулому сезоні він був 40-овим. Стабільні виступи показав Юстус Штрелов. Німецький біатлоніст в цьому сезоні тричі потрапив до топ-десятки і став 21-м у загальному заліку, в той час як у минулому році був 67-й. Першу медаль в кар'єрі здобув 21-річний Ерік Перо. У француза в цьому сезоні бронза мас-старту та перше потрапляння до топ-6-ки і загалом 34-та позиція у тоталі, 68-ма у минулому році. Перший повноцінний сезон на Кубку світу провів Антон Відмар. У нього 40-ве місце у загальному заліку. У 23-річного словенця кращий результат – 15-те місце у спринті в Холменколені. Вперше до топ-десятки потрапив фін Томас Харюля. Біатлоніст, який у минулому сезоні був 104-тим у загальному заліку, у цьому став 41-й. І ще один молодий біатлоніст зміг заїхати до десятки кращих. Це 24-річний чех Якуб Штвертецький. У нього 44-та позиція у загальному заліку. І варто відзначити 23-річного Дід'є Біоназа, який значно додав у цьому сезоні. Кращий результат італійця – 13-те місце в індивідуальній гонці на домашньому етапі. У нього 46-те місце у загальному заліку. У минулому році він був 84-й. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.